Бог предвічний нам народився, прийшов днешній з небес, щоб спасти людський весь і утішився. Вифлеємі народився, Месія Христос нам, для Пана, для всіх нас, нам народився. Кіски живе в воді. А? Свій партій Альмань пугані десу септом по октобру, скажем, є і живе турнелями з омжиком пране посети ля герса са повері ведешу, можем серя. Візна в омжиньки. В'янакі партій Канада, в'янакі партій Америка, може сві конта, але й Америк. Но же под фами Америк, ти же под рот. Присві, дізом под новель мок фами. Дізом, же і крі і сіля Франції, кілька кі мої крі, крва ружа. Сайте дірву себе. Бо смерть є на дежурний, ки живе по віфе, само дегут. Пі є на дежурний, же сві б'яге, а може віфе. Пі тульмон ляди, а може ве віф, плю пасибе. Жиди і вот Марі ілі морт. І піву пососи, і ляди номо се майгаль живе анко віф. Є на дежурнки парцаля, хлебляво. І ви, Анко, віве, егаль под Марі. А у кісе мокіс. Са звопо, а? Може ви сава, а ва ту са ферме, живе сава кіски як са. Паски живі Адам, кейте антере і піле куврі і паси, паски по моя, ілі по мітро троба. Ай, це комбін, ге. Комбін, ге. Шину і пей поля, бо і піжемі антере де тва персон мем тру, но шака. В Україсі те керки Монтеля о сіль, може кропо. Четверте шану дітя і матір свою, п'яте не забивай, шесте не чудовось, семе не кради, восьме не швидше, не будь швидко фешим, дев'яте не пожити. Кат каше пуля джабет, кат каше пажу, а гров пільот п'яті, бо і пі жепрон пуля, рематис ки мо фемаль, ки си по фемаль, жепрон по де тважур, жепрон по,
Під доктор Ляді же б'яфе. Господь Бог над нами, хто нас сотворив, Господь Бог, хто нас просвітив, Дух Святий, хто нас відкупив, Син Божий. Філозофій і фо саве боку шуз. І фо та тет саве боку шуз. І си ту саве по, батю футюге. Ну, кроває, паски селя фамі, кроває, алло, мусача. Ну, можем, що посі севре. Ну, може, кроває, а вам? Се те лягер, по кільке жур, і са сама б'я. Ну, се поса, са ча кільке ляни. Матно же компритіски, як са лягер. І фо по акомансе. Паски саже ми фіні, а при твій моті йдемо. Прощаю вам, прощайня, жінко, на ту війну. Я добре знаю, смерть сейду. Прощайня, жінко, на ту війну. Жимофу політика, га? Я добре знаю, смерть сейду. Ну, от і по маньо, паски се мо доктор. Се пуса, може, коне по маньо, га? Но ком лю і мо доктор? Бай, боже, ми дір, я себе. Грудь мою потекла кривча до Дунаю. Потекла кривча до Дунаю. А в тим Дунаю тиха вода. Там розмовляє жінка моя, там розмовляє жінка моя, десь мого мужа звіни нема, десь мого мужа звіни нема, десь його забила остра куля, десь його забила остра куля. Десь присипає сира земля. Девочка плаче, шарик улетел. Ее утешают, а шарик летит. Девушка плаче, жениха все нет. Ее утешают, а шарик летит. Женщина плачет, муж ушел к другой. Ее утешают, а шарик летит. Плачет старуха, мало пожила. Шарик вернулся, а он голубой. Спасибо.